Мешканці будинку Поладовській, 12, вже більше 10 років потерпають від відсутності ливньовок та поганих доріг у дворі. Під час лию вода не лише заважає зайти до під'їзду, але й підтоплює підвали. Постійна волога перетворює їх будинок на розсадник плісняву та грибку. Жителі побоюються, що бездіяльність посадовців ще трохи і призведе їх будинок до аварійного стану. Последний раз ямы нормально асфальтом, ну не на асфальт уложили, но это еще в школе учился, наверное, лет 15 назад. После этого еще был один ремонт, отсевом засыпали. И на этом все. Здесь, когда дожди, ну, как минимум вот лестница, первая лестница, вот это все заливает водой. То есть здесь ходить так просто во время дождей невозможно. У нас вообще озеро целое. И как же вы домой добираетесь? Ну, пенсионеры не выходят, а эти прыгают по воде. Майже весь двір затоплює, вода ну, сантиметрів на 20, на 25 піднімається рівень. І від того, що відмостка біля будинку вона просіла, ця вода стоїть не тільки у дворі, а стоїть і біля будинку. Зафіксоване звернення до органів виконавчої влади, попереднє зафіксоване, я наголошую, за 2008 рік. Тобто вже минуло, як ви бачите, 8 років, і там стоїть вхідний номер, підпис посадової особи, яка прийняла. Але кожного року наш двір, наш будинок десь зникає з титульних списків виконкому та міської ради. У нас дуже великі ями, і коли йдеш в школу, навіть резинові сапоги не допомагають. На Лужській 12 двір потребує капітального ремонту. Там некачественное покрытие, это раз, и там нет столько дождевой воды. Даже нет, собственно говоря, и этих лотков, которые они якобы чистят. То бишь история откладывается и откладывается, постоянно под сукно ложатся эти письма, и вот как под копирку все ответы. Ну и, к сожалению, вот уже 7 лет, как власть полностью ну, забивает на решение этой проблемы. Жителі кажуть, звертаються до різних інстанцій щодо регулярних підтоплень і щоразу отримують відписки. За цей період за цією адресою жодних ремонтних робіт не проводилося. Проте жителям Ладоської 12 все ж таки пощастило, і їх будинок був внесений до переліку об'єктів на ремонт у 2015 році. Проте через брак коштів жодних ремонтних робіт знову не проводилося, а у 2016-му будинок просто щез з цього переліку.